Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Ще рік назад журналісти народного контролю піднімали болюче питання мешканців садового товариства «Підлісне» щодо трансформаторної будки, яку ніяк не могли запустити. Електропідстанція зараз працює, але проблему мешканців це не вирішує. Дотримуючись вимог, люди все ж таки не можуть укласти договори з обслуговуючими електромережі організаціями. Платять по спільному лічильнику, через те витрачають купу зайвих коштів. Аби розібратися у ситуації, народний контроль знову втручається у справу. Стара підстанція не витримувала напруги та постійно виходила з ладу. Тож люди купили новий трансформатор, та електрики не поспішали його підключати. Получається, підстанцію ми побудували, її включити ми не можемо. Кожен член товариства здавав кошти на неї. Поставили всі енергозберігаючі лампочки, і вони горять, вони не витримують. Горять, не витримують. Перепад напруги йде. От сьогодні ми купили лампочку 140 гривень, і в нас немає реального, що вона хоч нам буде служити той рік, тому що через тиждень-два вона може згоріти при такій подачі енергії. Тоді у міській раді журналістів народного контролю запевнили, підстанцію запустять найближчим часом. Її справді підключили, та все загальмувалось через бюрократичні перепони. Люди у розпачі зустрілись з депутатом Верховної Ради, аби ситуація врешті зрушила з мертвої точки. В прошлом году собрались документи всього масива, хто готов на переход на прямі договори, хто виконав всі требування. І цілий год ці документи знаходяться в Замостянському рейсі, і нет механізму того, як заключати якісь договори. Часто бувають перериви з електрозабезпеченням, а тому нам потрібно, щоб фахова організація, яка займається енергозабезпеченням, і обслуговувала ці мережі. Аби з'ясувати ситуацію, журналісти разом з депутатом від народного контролю вирушили в обленерго. Там запевняють, підуть на зустріч людям, ще треба оформити деякі документи. Вдалося вияснити і зрозуміти, який кінцевий шлях можливий для мешканців цих будинків. Ми очікуємо результати роботи, а все, що буде потрібно по зареєструванню цих документів в НКРЄ, я думаю, що ми, як народні депутати громадського об'єднання «Народний контроль», зможемо повпливати там вже на місці в Києві. Відтак, після візиту народного депутата в обленерго, справа, зрештою, зрушила з місця. Почалась від обленерго і Замостянського РЕСа, іменно от зараз, після обращення народного к народному депутату. До цього періоду часу документи знаходились в Замостянському РЕСі, не було ніяких движень. Зараз направили із Замостянського РЕСа, направили чоловіка, який рисує схему і нумерує наші стовби. Народний контроль буде і надалі стежити за перебігом справи. Євгенія Гулько, Олександр Осадчих, «Народний контроль». Звертайтеся до «Народного контролю», телефонуйте 0800 502 945.